В Одеській області дві дитини померли від кору. Як повідомили в Міністерстві охорони здоров'я, у п'ятимісячного маляти не було щеплення. За планом його мали зробити тільки в рік. І дитина померла через ускладнення. І ще одне немовля померло практично відразу після народження. Лікарі встановили, що це було внутрішньоутробне зараження. На кір перехворіла мати. Від початку року на Одещині кір забрав 5 життів. Загалом по Україні минулого тижня цю інфекцію підхопили 827 людей.